Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашій лісовій галявинці. Хочемо показати вам, у якому вигляді ми відправляємо квашені гриби у посилочках. Сьогодні у нас замовлення на квашені грузді. Ось дістала баночку з погребу. Як я їх заквашувала, залишу посилання в інфобоксі, можете зайти та переглянути. І зараз будемо їх оформляти. Для зручності пересилки використовуємо такі пластикові відеречка, звичайно, виключно нові. Вони прекрасно доїжджають почтовими перевізниками. Далі обов'язково будемо пакувати їх у картон та інший пакувальний матеріал. Ми ніколи не користуємось послугою пакування на почті, стараємось максимально заощадити ваші кошти. І ось починаю наповняти відеречко. Положила свіженький листочок хрону, додаю сушений кріпчик, таким чином, поки грибочки до вас доїдуть, усі ці спеції наповнять їх ароматами. Грузді будуть пахучими та смачними. Вони за добу пересилки ще трішки підквасяться і будуть повністю готовими до вживання. Додаю вишневі листочки, свіжо зірвані. Чесничок порізала шматочками, також викладаю на дно кружельцятами морквичку і зараз буду поверх закладати грибочки. Я їх обов'язково промию, оскільки маринад при заквашуванні став в'язким, тому буду заливати свіжим. І так ще й додатково забереться гіркота, що притаманна груздям. Ось наповнила свої відеречка, роблю це щільненько, на совість, для нас це має велике значення. Ми в ці ігри не граємо, не доложили чи не доважили. І продовжую оформлення. По бочкам викладаю ще стеблинки крупу, кружечки моркви з різних сторін. Морквичка додасть яскравості. Підкладаю з різних сторін, зверху також додаю листочок чорної смородини, він дуже гарно пахне в соленостях, вишневий листочок, дуже хочу, щоб вам було смачно, щоб грибочки були пахучими. Викладаю ще листочок лавровий, додаю поверх чесничок. Перчик духмяний, перчик горошком. Гарненько посипаю ось так. Ще трішки кропу. Гарненько все поправляю і заливаю свіжим охолодженим маринадом. Ну ось, відеречко моє готове, і я вам зичу вдалих соленостей. Щиро дякуємо вам за перегляд, пальчик вверх. Це наша найкраща нагорода. Пишіть в коментарях, які рецепти вас цікавлять, і ми з задоволенням поділимося своїми знаннями. До зустрічі, друзі, у наступних відео.